Дешевые кредиты и поддержка отечественного производителя. Такой рецепт возрождения украинского животноводства предлагают в радикальной партии. Ее лидер Олег Ляшко сегодня побывал на одном из предприятий в Черкасской области. Политик возмутился отсутствием господдержки, из-за чего количество племенных быков в этом хозяйстве уменьшилось в 5 раз. По его мнению, при необходимом финансировании фермерские хозяйства могли бы стать одним из столпов экономики. Мінімум 5 тисяч гривень дотації на кожну корову у сільському дворі. Тому що внаслідок того, що сьогодні мізерна ціна на молоко, люди просто вирізають корів. Тому ми пропонуємо державні програми дотування тваринництва, щоб українські корови були, а не імпорт нам завозять. Ми пропонуємо запровадити збір на сировину, яку вивозиться. По року порахували це додатково десь 1 мільярд євро. І ці гроші спрямувати на відновлення тваринництва у села, сільським сім'ям, щоб корів тримали.